Луганському району виповнилося 90 років. У 1923-му його було утворено в складі Коростенського повіту тодішньої Волинської губернії. Зараз це один з найменших, але разом з тим один з найсамобутніших районів Поліського краю, у якому шанують усі сторінки своєї історії. Власне, Луганський район утворений 7 березня 1923 року і підпорядковувався Коростенському округу. На час утворення району до його складу увійшли 20 сільрад, в них 59 населених пунктів, 37 850 жителів. Нині ж в районі 2 селищні та 16 сільських рад, 49 населених пунктів, в яких проживає понад 17 тисяч жителів. Сумно констатувати, що протягом 20 століття з карти Луганщини зникли 123 поселення різного типу, серед яких 6 сіл та понад 90 хуторів. Травмною стрічкою в історії району проходять страшні події Голодомору 1932-33 років, які забрали життя майже 2 тисяч жителів району, масові репресії. Але жодні випробування не зламали духу луганчан. Вже через 10 років відважні патріоти виступили на боротьбу із німецькими поневолювачами. Боронили батьківщину понад 5 тисяч мешканців району. Майже 3 тисячі чоловіків не повернулося з фронтів Великої Вітчизняної війни. 885 днів Луганська земля була під владою фашистів. Ціною людських життів і поруйнованих доль 1 січня 1944 року Луганщина була остаточно звільнена. Розпочалась робота по відновленню народного господарства, культурно-освітньої і медичної галузі. В історії Луганщини, яка бере початок з сивої давнини, період існування району лише мить. Але скільки подій трагічних і радісних, скільки трудових звершень мистить вона в собі. Жителі району з честю вийшли з багатьох випробувань часів громадянської та Великої Вітчизняної війни. Відродили рідний край з руїн. Активно розбудовують нашу незалежну державу сьогодні. Багатовікова історія, промисловість та сільське господарство, унікальна природа – все це створює славу Луганського району. Але головне багатство району – це ви, його жителі. Ви вмієте наполегливо працювати і цінувати красу та чарівність рідного краю. Нам є ким пишатися і сьогодні, в день свята 90-ї річниці утворення Луганського району. Ми славимо ваші трудові здобутки, шановні луганчани. Нехай ніколи не міліє потужне джерело вашого незламного оптимізму, таланту і натхнення. А творча будівнича енергія стане прикладом служіння Україні задля примноження її слави, процвітання та благополуччя. У нас одна спільна мета – зробити все можливе, щоб і надалі у віках жила наша мала батьківщина. Я щиро дякую всім жителям району за працелюбність, професіоналізм, плідну працю, уміння жити і працювати на благо Луганщини і України в цілому. Хай наш район назавжди залишиться для вас найулюбленішим і найріднішим. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, родинного добробуту і непохитної віри у щасливе майбутнє рідної землі, довголіття і процвітання нашого району. Зі святом вас, дорогі земляки! Найкращі люди та найкрасивіша природа. Про ці дві головні принади свого краю знає кожен житель Луганського району. Прекрасна природа, прекрасні люди, творчі люди, роботящі люди, Полісся. Полісся завжди славилося і щедрістю своєю, і красою своєю. Гарні люди, працьовиті, люблять працювати, люблять приймати гостей. От, у нас дуже гарна природа Поліська, так що ми всім раді завжди. І в нас, мабуть, найкращі люди. Свято своєї громади її жителі вирішили відзначити по-особливому. На стадіоні райцентру кожна громада району поставила свою світлицю. Гостей тут частували не лише народними піснями чи танцями, а й гастрономічним розмаїттям. У нас перша страва в селі – це українська страва, це у нас, як завжди, борщ. Вареники із кашою, із капустою, холодець, поросятку запікають, гуску запікають. Колишні страви – це були наші бабусі, це каша гарбузова, у нас у гарбузі вона стоїть до відома. Гриби з пасолею, з цибулею, вареники з грибами теж, деруни, голубці – це все у нас готується на нашій території, нашої сільської ради.
Символом взаємозв'язку між громадами району став зшитий воєдино рушник єднання. На необхідності об'єднувати зусилля задля розвитку району наголошував і голова обласної ради Йосип Запаловський, зазначивши, що Лугинський район – це край, який наполегливо працює в аграрній, соціальній та культурній сферах, а також в розвитку місцевого самоврядування. Сьогодні Лугинський район – край, який впевнений наполегливо працює, демонструючи досягнення в економічній, соціальній, гуманітарно-культурній сферах, в розвитку місцевої демократії. Ми гордимося народними талантами району, народними умільцями. І ви знаєте, мені сьогодні дуже приємно було пройти ж, де сільські ради виставили своїх талантів, побачити, які талановиті люди в Лугинському районі. Я щиро вдячний, шановні, вам за це. І я знаю, що ви заслуговуєте, щоб виступати на сценах не тільки району, а сценах області, сценах нашої держави. Тому що тут багато живе талановитих людей. Ваші досягнення – це результат роботи усієї громади району. У кожному населеному пункті живуть працелюбні, талановиті, мудрі, натхненні люди, які душею та серцем болівають за свою малу батьківщину, за рідний батьківський край. Упевнений, ініціативна, консолідована та злагоджена співпраця керівників району, сільських голів, депутатів місцевих рад дозволить району досягти нових перемог. Серед завдань, які стоять перед вами на найближчу перспективу, це осучаснення лікувальних та навчальних закладів, реконструкція установ культури, газифікація населених пунктів, створення належного затишку у кожному населеному пункті. Обласна рада разом з обласною державною адміністрацією готові спрямовувати свої зусилля на більш ефективний розвиток територій, а отже, підвищення соціальних стандартів якості життя людей. У день ювілею я хочу висловити вам, шановні земляки, щиру вдячність за вашу невтомну працю, за активну громадянську та життєву позицію, за вашу участь у політичному, економічному та культурному житті району та Житомирської області. А все це і є проявом вашої великої любові до малої батьківщини та рідної Житомирщини. Дозвольте висловити шану ветеранам, які сьогодні тут присутні, за докладені зусилля у розвиток району, за вагомий внесок у його процвітання. Віру, що ювілей району ще більше об'єднає та згуртує територіальні громади заради успішної реалізації подальших планів. Бажаю всім і кожному з вас міцного здоров'я, оптимізму, достатку, миру і злагоди. Нехай віра у гарне та перспективне майбутнє України, Житомирщини та вашого району окрилює вас на нові звершення. Добра вам і щастя! Зі святом вас і з ювілеєм, шановні мої земляки! Лугинський район сьогодні – це майже 50 населених пунктів, у яких проживає 17 тисяч людей. Серед головних задач для районної влади сьогодні є розвиток аграрного сектору та соціальної інфраструктури. Найближчим часом в Лугинах очікують на ріст основних показників ведення господарства. Сьогодні у нас в районі налічується 18 територіальних громад, це 2 селищних ради і 16 сільських рад. Також районна рада налічує чи об'єднує 36 депутатів, які дуже активно працюють. У нас на сьогоднішній день практично немає таких політичних роздорів. Практично всі питання, які вирішуємо, піднімаємо на сесії, а ми дуже багато питань і життя району. Взагалі, дуже багато питань. Майже всі питання, які розглядаємо, просто проходять одноголосно і з розумінням. Ну, перед цим ми, звичайно, на комісіях їх розглядаємо. І я думаю, що і в майбутньому, і ось на сьогодні ми бачили самі, що дійсно наші громади, як кажуть, здушевно підходять до вирішення всіх таких питань, як і в школах. Ну, підходять до ремонту доріг, по соцкультпобуту. Всі сільські голови також, як кажуть, ну, з відповідальністю відносяться до цих всіх питань. І я думаю, що в майбутньому наші громади
з честю, як кажуть, ну, будуть працювати на благо нашої громади, в цілому нашого Лугинського району. Під час ювілею району найбільше йшлося про його людей, які своїми досягненнями залишили слід в історії не лише Лугинського краю, а й усієї держави. У цей урочистий день дозвольте висловити шану всім, хто народився, виріс у цьому благословенному краї, кому він дав силу та натхнення, хто захищав його від ворогів, розбудовував у післявоєнний час і хто сьогодні трудиться в ім'я його процвітання. Ваш район славний своїми мальовничими краєвидами, здобутками в аграрній галузі та у виробництві, багатою духовно-культурною та історичною спадщиною, самобутніми талантами, а головне – непідступною щирістю і гостинністю мудрих працелюбних людей. Завдяки працелюбству кожного з вас, вашій щирій любові до рідної землі, про затишні селища Лугини та Жовтнева, села району сьогодні знають далеко за межами області. І ми, громада Житомирщини, пишаємося цим. Благодатна на красу природа дала поштовх до творчості багатьом поетам, художникам та артистам, які своєю творчістю прославили рідний край. Саме в Лугинському районі своє натхнення черпали письменники Валентин Кириленко, Борис Буркатов, Зоя Кучерава, Василь Струтинський, Петро Федотюк, художники Володимир Новаковець, Леонід Сторожук. Лугинська земля зростила відомого радянського і українського футболіста, вихованця Житомирської заводської команди, заслуженого майстра спорту СССР, першого президента Федерації футболу України Віктора Баннікова. Вашими земляками також є начальник ракетних військ та артилерії Російської Федерації генерал-полковник Володимир Зарицький та заступник міністра оборони, керівник апарату Міністерства оборони України Володимир Можаровський. Микола Миколайович Шавловський, керівник столичного метрополітену у 2000-му роках. За роки становлення і розвитку району вам, дорогі лугінчани, є що пригадати, є чим пишатися і на кого рівнятися. Ваша земля багата іменитими трударями, серед яких немало героїв та орденоносців. Серед них відомі імена героя Радянського Союзу Павла Бусунівського, героя соціалістичної праці Івана Бондарчука, кавалера ордена Леніна, голови радгоспу села Липники Григорія Власюка, кавалера ордена Трудового Червоного Прапора, голови радгоспу села Червона Волока Бориса Сакало. Хочу відзначити і особливо подякувати тим людям, які відіграли велику роль в історії району. Не можна не згадати першого секретаря райкому партії у 70-х роках Леонтія Антоновича Козирацького, відповідального і чесного керівника. Саме за часів його роботи район включили до державної програми зі хмелярства. Запам'ятався лугинчанам і Станіслав Ільич Рашевський, який багато зробив для розвитку району. Я вдячний керівникам району, які сьогодні продовжують справу попередників та докладаю всіх зусиль, аби район подолав кризу, розвивався, міг би, як і в минулі часи, нарощувати потенціал, аби добробут жителів підвищувався і вони з упевненістю дивилися в майбутнє. Наш Поліський район привертає увагу своєю історією, первозданною природою, видатними і шанованими, працьовитими і гостинними людьми. Але головне багатство громадянського суспільства і нашого району – це ви, його жителі. Ви намагаєтесь наполегливо працювати і цінувати красу та чарівність рідного краю. У цьому році започатковано найвищу нагороду Лугинщини – почесний громадянин Лугинського району. Цю відзнаку заслужено отримали головний лікар Центральної районної лікарні Віктор Терентійович Попов, а також найвідоміша людина Лугинщини, ровесниця району, заслужений вчитель України Зоя Васильівна Сульська. Як відомо, історія – це не тільки те, що відбувалося протягом певного періоду, але й те, що люди, громада, суспільство визнали за потрібне пам'ятати.
Тому відгадно, що за 90 років становлення і розвитку нашого району луганчанам є що пригадати, чим пишатися, на кого рівнятися, над чим працювати надалі. Прагнення до позитивних змін, до стабільного майбутнього наших дітей і сьогодні об'єднує жителів району. Працівників промисловості та сільського господарства, лікарів, вихователів, вчителів, підприємців, усіх, хто спрямовує власний потенціал та досвід, сили та знання на благо нашого краю. Піклування про створення гідних умов життя, праці та відпочинку людей завжди було і залишається головним пріоритетом у роботі органів місцевої влади. Пам'ятаємо, наше життя буде таким, яким ми зробимо його самі. Впевнений, що найближчі плани і далекосяжні проекти, направлені на забезпечення життєвих потреб жителів нашого району, будуть успішно реалізовані нашими спільними зусиллями. Внаслідок Чорнобильської трагедії населення Луганського району зменшилося удвічі. Проте усі, хто тут залишився, вірять, що місцева громада має добре майбутнє. І місцеві, і гості впевнені, що з такими людьми Луганський район просто не може мати статус депресивного. У ці осінні дні декілька районів нашої області святкує свої ювілеї 90-річчя з дня утворення. Сьогодні я на святкуванні в Луганському районі. Що можна сказати про Луганський район? Це район, перш за все, де живуть трудолюбиві, працьовиті люди. Тут красива природа. Тут непогано господарують. Створені всі умови для нормального навчання в школах, в дитячих садочках. Розвивається соціальна сфера району. Хотілося б, щоб краще розвивався соціально-економічний потенціал цієї місцевості, щоб була охоплена більша частина людей, які тут проживають роботою. А як буде робота, будуть податки, буде розвиватися район. Я хотів би щиро сердечно привітати жителів Луганського району, ветеранів праці, ті, хто і довоєнні, післявоєнні роки відбудовували цей район. І зараз багато з них ще тут працюють, проживають в цьому районі. Я вдячний вам за ваше працелюбство, за таке патріотичне відношення до свого району, до нашої Житомирської області. Хай Луганський район процвітає. Я вам бажаю всього найкращого в цьому.